Вітаю всіх, хто нас дивиться. Вибори як чинник соціальної напруги у суспільстві. Це тема сьогоднішнього нашого прямого ефіру у нас в студії. Пані Тетяна Семось, юрист Тернопільського осередку Комітету виборців України. Пан Андрій Гірняк, кандидат психологічних наук, доцент кафедри психології та соціальної роботи Тернопільського національного економічного університету. Пан Микола Бармак, доктор історичних наук, професор Тернопільського національного педагогічного університету. І в іншій студії у нас громадські активісти, громадські діячі Святослав Липовецький та Василь Тарас. Усіх вітаю. Отже, від 31 серпня, відколи сталися складні, трагічні, як то називає, події під Верховною Радою, експерти почали говорити про те, що вибори цьогорічні і вибори загалом, але особливо цьогорічні, є чинником соціальної напруги. І на сьогодні потрібно робити кроки для того, щоб далі не було загострення і партійні очільники не використовували риторику і дії під час виборчої кампанії, які би не посилювали ту соціальну напругу, і так є, а щоб, ну, принаймні, максимально рекламували себе без залучення агресивності, якщо це можливо. Будь ласка, пане Андрію, чи це можливо, і чи насправді можна прогнозувати за цією тенденцією, яка на сьогодні є, щодо рекламної кампанії, яка вже почалася, що вибори можна провести без отакої соціальної напруги? Це неможливо апріорі. Можна лише не говорити про міру цієї напруженості. Як ми знаємо, тільки міра робить з речовини, ліки або отруту. І відповідно, однозначно говорити, що соціальна напруженість – це щось негативне, також не можна, тому що тут є і позитивні аспекти. Соціальну напруженість порівнюють з струнами на гітарі. Якщо вони не натягнуті, то музики не буде. І якщо перетягнути струни, то вони просто потріскають. І от, власне, мистецтво політика має бути у тому, щоб підтримувати цю соціальну напруженість як таку просоціальну, корисну, яка мотивує, спонукає до дії, яка підвищує тонус електорату, тобто бажання щось зробити. Тому Але що... погодьтеся, 31 серпня очільники політичних сил струни порубали. От, власне, зараз ми говоримо про... І задали тон, можливо, задали тон тому, як може проходити виборча кампанія. Звичайно. І тут навіть потрібно спочатку розвести термінологію, бо є соціальне напруження, що позитивно, і є соціальна напруженість, як стан негативний, очікування. Ну, скажімо, спортсмен перед стартом, він напружується, щоб одержати максимальний результат. Але якщо у нього буде напруженість, як стан, тоді, ну, в народі кажуть, він перегорів, так, психологічно. І, власне, це йому буде заважати. Зараз результат дійсно... того, що відбулося 31-го, одразу повертаюся. Це результат... Це негативне. Тобто, зараз я от коротко формат задав. Але тепер я хочу дати оцінку, дійсно, що це перебор, скажімо, і які ознаки чи на основі чого я можу говорити. Тому що один чинник не може привести до стійкого стану. Але якщо ми бачимо зовнішню агресію, мобілізацію в АТО, відповідно, сім'ї тих, хто там, напруженість є, ті, хто уникає, щоб попасти в АТО, також напруженість, внутрішня радикалізація суспільства. Ну, правий сектор більш радикальний, ніж свобода, скажімо. Наявність засобів екстремістського впливу, великої кількості зброї на руках. От просто люди знають, що є велика кількість зброї. Та? Зростання цін і тарифів, також як чинник передумови, сприятливий ґрунт. Ситуація виборів. Сама ситуація виборів, чи це би було в Штатах, чи в нас, це поділ дефіцитного ресурсу. Поділ дефіцитного ресурсу апріорі веде до
передумов конфлікту. Конфлікт – це межове напруження. Далі. Сильна мотивація політичних аутсайдерів, от хто зацікавлений. Саме політичні аутсайдери – інтерес до перерозподілу політичного пирога. А для цього потрібна криза і дестабілізація. Тобто, щоб щось перестановку зробити, потрібно спочатку розламати конструкцію. В цьому дійсно зацікавлені ті, хто має найменшу частку. І в Україні продовжує зростати кількість політичних партій. Упродовж 2014-2015 року їх кількість зросла майже втричі і становить зараз 274 партії. От будь-якій нормальній людині сказати, от зараз вибори, відповідальний для вас момент, розберіться, будь ласка, в такій кількості там різних варіацій. Звичайно, що це не може не тривожити людей. І також потрібно говорити, що це певне очікування. Тобто напруженість – це очікування, але знаком мінус. Тобто людина вже налаштована наперед на негативний розвиток. Гаразд, пане Андрію, вам надав першому слово, тому що ви в нас експерт з психології і соціолог. Зараз надаю слово пані Тетяні, хоча ви в більшості випадків відповідаєте за те, щоб моніторити юридичну дотриманість, так? А зараз ми, от, можливо, вам буде в новій ролі якось цікавіше подивитися під кутом іншим і вибори, які відбулися, і вибори, які зараз починають відбуватися. От ви яку тенденцію бачите? Ну, ви розумієте, як я, скажімо, я юрист, я маю своє професійне викривлення, я сприймаю кожен виборчий процес зразу з позиції застосування його вже на практиці, застосування закону, як це буде працювати. Тобто на даному етапі, поки дуже в мене не радісні і не веселкові уявлення про те, як це все буде. Які ознаки цього? Давайте так, якщо вже невеселкові очікування, значить, які можуть бути ознаки? Ну, КВУ, я як представник КВУ, і я в першу чергу зацікавлена в тому, щоб виборчий процес був легкий, зрозумілий, доступний, і щоб він протікав якимись планованими, нормально організованими процесами. В нас вибори всіх попередніх, ну, останніх, скажімо, декількох років, незалежно від того, якого рівня це були вибори, були, скажімо, процедурно плюс-мінус однакові. Тобто я не політолог, мене мало... Ви з юридичної точки зору на це дивитися? Порушення, не порушення, які порушення, типові порушення і так далі. Так от, власне, закон, який зараз вже все-таки прийнятий, який, за яким от вже почався виборчий процес, стартував днями, він є такий... Як би пояснити, він буде викристалізовуватися кожного дня. Тобто те, що прописано в законі, воно, як воно буде працювати, можна буде бачити тільки по ходу... Тобто є багато білих плям в цьому законі, які потім проявляться в себе в дії. Тобто хтось чогось не зрозумів, не так підрахував, не так поставив печатку і так далі. Ви це, ну, маєте на увазі? Позитивне мислення – це добре, білими називати ці плями добре, але вони різнокольорові, і вони не тільки білі, вони і чорні також. Це треба також визнавати. Гаразд. Звертаємося до іншої студії. Там у нас є громадські активісти, громадські діячі. На вашу думку, от зараз є тенденція до того, що вибори вже є чинником соціальної напруги? Ну, в Україні вони завжди були чинником соціальної напруги. Такий елементарний приклад з минулого, що, скажімо, якщо взяти найважливіші вибори, які були в історії України, там, це 2004 рік, коли обирали Ющенка, чи 2010, коли обирали Януковича, то можна побачити, що за Ющенка проголосувало 17 регіонів з 27, за Януковича – 10. Через 6 років тих самих 10 регіонів, яких є менше ніби, проголосували за Януковича, а відповідно тоді вже за Тимошенко 17 проголосувало. Тобто ми мали завжди дуже хитку ситуацію політичну, коли, скажімо, проукраїнська група, чи там і більш консервативна, називаємо її так дуже, ну, лояльно,
Тобто вони складали плюс-мінус однакову кількість населення, і всі політичні сили, які йшли на вибори, принаймні у нас тут в Галичині, вони завжди апелювали, що це є найважливіші вибори. Тобто це є вибори вирішальні для України. І після цього, якщо так не проголосують, як вони так, хочуть, так, все. Тобто вони завжди це, вони мобілізовували електорат, і воно давало свій ефект. Ми бачимо це по 2004 році, і навпаки, коли в 2010-му частина людей закликала там не голосувати чи проти всіх, і ми побачили теж цей результат. І тому це завжди була така напруга, і вона природньо зникла минулого року, коли було анексовано Крим, коли відбулися події на Донбасі, тому ж велика була частина... напруга іншого характеру. Так, але вона зато зняла виборчу напругу. І ми мали минулого року дві виборчі кампанії, які відбулися надзвичайно легко і без жодного такого, ну, власне, такого особливого напруження. Це президентська кампанія і Верховну Раду. Через те, що вже не можна було апелювати до електорату, що це якісь вирішальні вибори. Тому що та група, яка була, представляла там умовно лівий берег України, вона дуже підкосилася завдяки тому, що почалися всі події. І здавалося, що ми, в принципі, входимо в нову стадію, коли наші вибори вже не є такими визначальними. Але перший приклад – це були вибори, які відбулися на Чернігівщині, відомі влітку цього року. І воно показало, що, в принципі, політичні сили, вони здатні нагнітати ситуацію, і вони здатні повертати, в принципі, ну, цю напругу назад до, ну, цього виборчого процесу. І ті події, які ми мали вже тепер в серпні під Верховною Радою, воно показало, воно ще раз посилило це. Окрім того, що політичні сили це нагнітають, штучно нагнітають, ми також мусимо розуміти, що не відбулася люстрація. Тобто низи, звичайні громадяни, ми, які вже не хочуть жити по-старому, але верхи не можуть по-новому щось показувати. Наприклад, не відбулася та сама люстрація, і ми навіть на рівні Тернополя бачимо, що маса одіозних фігур, які представляли попередню політичну силу, керівну, яка несе якось моральну відповідальність за ті всі події, які відбувалися на Майдані і після, ті люди заново вже йдуть до влади. Тому нічого дивного немає, що коли з'явилася якась група молодих хлопців, чи не група, а це вже десятки тисяч хлопців, які здобули бойовий досвід. І дуже часто, можливо, ці нерви не будуть витримувати, і воно буде проявлятися в різних таких ситуаціях, які це мали місце під Верховною Радою. Хочу звернутися до наших глядачів. Ви теж можете доєднатися до нашої розмови, телефонуйте 252597. Тема «Вибори як чинник соціальної напруги у суспільстві». Будь ласка, пане Василю. Ну, я тут би все-таки повернувся до напруги в суспільстві, бо тема, я так розумію, задекларована на сьогодні, це напруга і зростання в зв'язку з виборами. Я не є фахівцем, але мені видається, що суспільство наше от стану напруженості чи напруження, воно не виходить вже більше півтора року, тому що відомі події на Майдані, потім далі велике нервове навантаження, це пов'язано з агресією Росії, потім одні вибори, перманентні другі вибори, вибори президента, до вибори і так далі. Тому я би вважав, що цей процес тягнеться дуже давно, і він вже, напевно, стає загрозливим у цій напруженості, тому що видається, я не є фахівцем, ще раз повторюся, але видається, що вдовго в такому стані стресу і нервової напруженості нормальна людина перебувати не може, значить відбуваються якісь збої. Але я би хотів повернутися до того, чому все-таки йде оце нагнітання напруженості, яке буде зростати в зв'язку з виборами. Як мені видається, головна причина в тому, що криється в тій політичній системі, яка на сьогоднішній день склалася в Україні. Тому що реально тут ми говоримо і дуже часто вживають терміни політичні сили, політичні партії і так далі, які кількість їх зросла, от наводили здані там майже до 300. 274, так? Так, останнім часом. Ну, я би не називав ці утворення, які називають себе політичними партіями, абсолютно політичними партіями. Це в більшості випадків це звичайні політичні проекти або бізнесові проекти, які повинні забезпечити на якомусь етапі якийсь чітко визначений результат. І проблема головна в тому, якраз тут би хотілося говорити про змістовні речі. Проблема, мені видається, головна в тому, що ці всі так звані політичні партії – це абсолютно не ідеологічні партії, може, за якимось окремим винятком. Тобто вони не сповідують якихось визначених ідеологій, які би ми могли розрізняти, хто там за приватну власність, хто більше соціалізму, хто більше капіталізму чи лібералізму. Більше того, ну, такі якісь дивні речі, от мені недавно буквально на одній там зустрічі довелось почути від представника, одного з представників влади,
представника, ну, я вважаю, доволі консервативної політичної сили, що він сказав, треба бізнесу дозволити робити все, що він може, і взагалі не втручатися в цей процес. Ну, це більший лібералізм, ніж навіть я, який вважаю себе сторонником десь ліберальних ідей, про які можна говорити. Тобто, от вам ідеологія політичних сил. Далі, якщо ми йдемо далі, тоді пробуємо зрозуміти, а чому іде таке напруження і нагнітання от агресії і так далі. Тому що, ви зверніть увагу, оскільки ці політичні так звані партії, вони не мають своєї ідеології, вони не мають реальних конкретних програм, вони не пропонують нічого суспільству конструктивного. Для того вони, і, в принципі, складається таке враження, що вони і не можуть запропонувати. Значить, треба якось завойовувати цей дефіцитний ресурс, як дуже влучно колега сказав, щоб його охопити. Тоді починається гра на емоціях. І практично, на моє переконання, всі вибори, які відбувалися в Україні, як правило, були на протистоянні і на збудженні, емоційному збудженні людей, або, як прийнято в середовищі професійному називати, електорату. І от воно так і далі продовжується. І, в принципі, ми не позбудемося цього, доки в нас не появляться реальні люди, які будуть якось гуртуватися навколо якоїсь ідеї, навколо програм, і які будуть вже вербалізувати оці свої програми і говорити про ті конкретні речі, які вони планують зробити. Бо смішно виглядає, коли під час одних з виборів мера міста один з кандидатів говорив, що моя програма – це деколог українського націоналіста. Хоча я розумію, що в місті мер повинен і всі депутати слідкувати, щоб була справна каналізація, дороги рівні і так далі. Тобто, хотілося б говорити про, акцентувати на змістовних речах, чому так є і чи можемо ми якимось чином позбутися про це. Дякую. Пане Миколу. Знаєте, хочу погодитися з нашими колегами з студії і деякі нюанси зробити. Зрозуміло, що вибори – цивілізована форма приходу до влади. І іншої форми вона недосконала, і демократія недосконала, і вибори недосконалі. І у всіх країнах світу, і в тому числі і в Україні, соціальну напругу використовують політичні сили для того, щоб прийти до влади. Це аксіома політології, і тут немає чого дуже сильно дивуватися. У нас ця соціальна напруга якраз і викликана тим, що влада, на жаль, не може вирішити проблеми людей. І чим влада не може більше вирішити ці проблеми людей, тим більше буде в суспільстві виникати ця соціальна напруга, яка зараз дуже серйозно ускладнилася війною, яка сьогодні є, окупацією Криму. І ці процеси, якщо вони не будуть вирішуватися, вони теж будуть впливати. Другий момент, я б хотів би сказати, мова у нас зараз йде про місцеві вибори. Напевно, це найголовніші вибори. Ми завжди звикли звертати увагу на вибори президента, але саме вибори місцеві, напевно, найголовніші, бо зараз йде найбільша битва за ресурс. Не просто за людський ресурс, а сьогодні мова йде про передачу повноважень, землі, передачу коштів саме місцевим громадам. І ось бажання контролювати місцеві громади, ділити цей ресурс – це якраз і головна мета тих політичних партій, які сьогодні вкладають, а ми розуміємо, що політична діяльність – це не безкоштовна діяльність. І мої колеги правильно зазначили, що сьогодні політична партія – це найбільш успішний бізнес-проект. І немає сьогодні ні одної політичної сили, яка би жила за партійні внески, і не працювали там олігархи, а дуже багато є так званих бізнесменів, які вкладають в різні проекти, можливо, навіть і протилежні. Мова йде про те, що треба зняти. Якщо б'ються за ресурс, сьогодні б'ються за людей, б'ються за вплив на місцеві громади, значить, треба піти з іншого боку. Сьогодні говорять весь час і юристи, і депутати, вони тільки таке враження, що цим і займаються. Вибори і вибори. Вони 90% свого часу у Верховній Раді тільки займаються удосконаленням закону про вибори. Я вже не знаю, скільки вже тих законів про вибори, може, є. А ніхто не займається вирішенням проблем реальних людей і як суспільства. Можливо, забрати джерело, за що б'ються. Сьогодні варто підняти питання, перш, може, навіть, ніж проводити вибори, треба було підняти питання, а як
усунути, точніше, створити механізм відповідальності депутатів за те, що вони роблять, за свої обіцянки. За невиконані програми. Механізм може бути дуже простий. Я не закликаю всіх сажати до тюрми і розстрілювати, хоча, можливо, декого і треба було б. А мова йде про те, що своїм майном ти маєш гроші громади, ти витратив 1000 гривень не за призначенням або нераціонально. Будь ласка, відшкодуй зі своєї кишені. Можливо, не 1000, а 2000 відшкодуй. І все. І основним контролером цього має бути громада. А ось тут механізму депутати не можуть ніяк зробити. Ні себе контролювати, ні тих депутатів, яких обирають. Вони зробили виборчу кампанію, як хороший чоловік, пообіцяв дівчині, що він її буде носити все життя на руках. А потім все життя він може забувати, бо в нього вже є галочка в паспорті і вже немає механізму відповідальності, яку він міг би нести за ті обіцянки. Тобто ми мусимо звернути не тільки на джерело, мусимо звернути на джерело соціальної напруги. І за що б'ються? За який ресурс? Створити ту громаду, дати їй механізм самим розпоряджатися цими ресурсами і захищатися від тих політиків, може вони дуже гарні слова кажуть, дуже багато порядних людей. Але як тільки вони стають депутатами, зразу ж ця порядність десь зникає. Зразу з'являються маєтки, дуже гарні машини у них з'являються, дуже гарні будинки. В кінцевому результаті знов тільки згадують про свої обіцянки тільки тоді, коли йдуть на вибори. Впродовж того, що ви говорите, я попрошу режисерів дати бліц-опитування. Ми запитували людей, чи вони відчувають соціальну напругу, яким чином і через які причини. Політики своїми заявами і взагалі вибори впливають на соціальну напругу в суспільстві? Звісно, дуже впливає. Навіть я би сказав, що та політика вже тут. А не виконується нічого. Ви візьміть зараз навіть от будинки старі, ну вони вже, я не знаю, по 70, по 80 років. Труби не міняються, то все, там вода тече, де та економіка, де то все, що вони говорять, що люди сплачують за ту воду. Там все так просто тече, як з крана вода. Ви пішли, зняли навіть на камеру, що твориться. Взагалі дурдом, що твориться в тій Україні. Просто балакають, балачки, гроші збивають. Ну, та я не знаю. Ну так. Люди багато недовольні. Так от ходимо поміж недовольні тою політикою і тою працею, що люди і роботи не мають, і дивляться на то, що на ринки, на то. Я не знаю. Напевно, наші з подіями в Україні. Все-таки люди хвилюються за майбутнє. У нас немає кандидатів, яких би ми хотіли вибирати, і не показують, що вони можуть, що вони вміють. І тяжко зараз. Політики і виборча кампанія на даний момент впливають на соціальну напругу в суспільстві? Надзвичайно. Вони її підігрівають, розігрівають, і суспільство і так розігріти, громада все, народ надзвичайно агресивний, а тут ще додають, ну я не знаю, можна їх назвати політиками чи ні, але ті люди, які себе так обзивають. Ми вже стільки раз вибирали, щось краще не приходять, все приходять гірше, гірше, гірше. Соціальна напруга, вона давно вже на такій висоті стоїть, що далі їхати нікуди. Так вести свою політику, так вести тих людей, довести до зубожіння, то ви мені вибачте, це неможливо просто. Розумієте? Це ж рахуйте собі, підняти так тарифи, що людина ну на грані виживання, чи взагалі навіть на в бомжі пора записуватись. Ви розумієте? Отже, як бачимо, люди суголосні з тими думками, які висловлюєте ви тут у студії. І невже цього не розуміє політикум? Якщо можна. Це приклад емоційної напруженості. Вона не завжди чітко є усвідомлена. Тобто можуть бути і не усвідомлені певні якісь передумови, але це завжди залишає афективний травмувальний слід в
психіці. І якщо це часто відбувається, то ці стани виникають інколи за мінімальних причин або навіть безпричинно. І виплескуються в вигляді емоції гніву, люті, страху. Тобто це влада мусить розуміти. Тому що людям, на мій погляд, як психолога, запропоновано формат такої агресивно-напруженої взаємодії. Це для того, що вони не зорієнтувалися, чи що? Не зорієнтувалися під час виборів, вибрали тих, кого, хто більше натисне, більше емоційну планку підніме. Ну, спочатку, на мій погляд, це позитивні, занадто високі очікування після Майдану, позитивні очікування, наштовхнулись на дуже низькі соціальні реалії. Тобто очікування – висока планка, реалії понизилась навпаки планка, і цей дисонанс спровокував от ці, власне, негативні емоції і глибоке розчарування. Вкотре глибоке розчарування. Ви пам'ятаєте, наскільки було глибоке розчарування після Ющенка? Тут знову починається стан апатії, тобто байдужості серед молоді і певного дистресу або фрустрації негативних станів для старшого покоління. Але подивіться, влада, вона ж мусить мати якесь раціональне зерно. Який формат вона пропонує? Формат політичних ток-шоу, подивіться. Кісельов і Савік-Шустер. Це собачі чи півнячі бої без правил. У нас от такого немає. Яке? Ну, але ж вони найбільш рейтингові передачі в нашій країні. Собачі або півнячі бої без правил. І, власне, чому вчить, задається певний формат або модель поведінки. Що це нормально, що так можна діяти, що це такий приклад комунікації соціальної. І, відповідно, оця емоційна лихоманка, яка передається, вона на рівні індивіда може глибоке переживання невдач викликати, відчуття безпомічності, тобто паралізує просто от волонтерський рух навіть. Ті люди, які були більш активні, зараз оця активність знижується, бо відчуття безпомічності, от власне оце напруження і опускаються руки, невпевненість у собі, безсилля перед зовнішніми чинниками, надмірна боязкість, замкненість, скованість, швидка втома від соціальних контактів. Оце я хотів би наголосити, якщо ми говоримо про напруженість, а вона дійсно є, то швидка втома від соціальних контактів. І це передумова того, що наступний крок вибуху не може бути. Тому що втома від соціальних контактів не дає змоги людям збиратися, спільно комунікувати. Це треба пройти так звану біфуркаційну точку, коли вже буде якийсь такий каталізатор, тоді вже люди можуть вийти. Уникнення вирішення трудних задач, застрягання емоцій, часте вдавання до різних форм психологічного захисту. От, наприклад, заперечення чогось, очевидних речей, уникнення, втеча. Втеча, от як маленькій дитині щось кажете, вона захищається, може втекти або заперечувати. Так само ми зараз бачимо чергову сплеску виїзду за кордон. Чому люди їдуть? Не тільки від економічних негараздів, а саме від уникнення цього тиску психологічного. Бо він також може бути травмувальним. І, як ми бачимо, кожна людина шукає форми уникнення цих негативних емоцій. І таким чином кожен з цих прикладів демонструє, що саме влада і є цим одним з чинників, на мій погляд, більше штучного процесу, аніж природнього накалювання градусу в суспільстві. Гаразд. І тут, коли ви прорахували всі ті ознаки, власне, тої соціальної напруги, як вона проявляється, в мене виникло питання, а чи можуть люди, взагалі суспільство, перебуваючи в такому стані, робити раціональний вибір?
Раціонально ні. От, власне, емоції, вони блокують інтелектуальний план. Однозначно. Пане Андрію, ви долучитеся зараз далі проаналізувати. Я попрошу пані Тетяну і пана Миколу. Будь ласка. Я вже сформулювала, послухавши всіх таких сильних наших ораторів тут, сформулювала такий один момент. Соціальна напруга виборча, вона є безкінечною. Тому що вона перетікає з передвиборчої в виборчу і потім в післявиборчу. Чим оця напруга, чому ну, зрештою, вона перетікає, тобто якийсь рух в ній є, але вона нікуди не щезає в зв'язку з чим і чому вона не зникне цього разу? На місцеві вибори виборці завжди покладають найбільше надій, про це вже звучало тут. Бо вони ближче, бо вони думають, що там якраз от вже ближче, тут щось вибираються зміниться. Люди, які завжди на очах, люди, яких начебто легше контролювати, про яких начебто є вся інформація. Тобто, здавалося, окрім цього, зараз сформовані нові очікування, що от створимо нові територіальні громади, і в нас все буде ну не гірше, ніж в Польщі, так? Ну, про територіальні громади окрема взагалі тема, тому що абсолютно... Ну, ми про це не говоримо, але я маю на увазі, що вони проходять, вибори проходять в нових певних ніхто абсолютно не приховує, що це абсолютно пілотний проект з територіальними громадами цих виборів, які вже будуть обрані. Тобто це цікаво, але це абсолютний експеримент. Я хочу повернутися все-таки до того, чому напруга нікуди не зникне. Кожного разу місцеві вибори в нас відбувалися плюс-мінус за однаковими схемами. Ми обирали, ну, мінялося, можливо, там деякі нюанси, але ми вибирали мажоритарників, які сиділи, які мали години прийому, до яких можна було прийти, вижалітися, і якийсь був з того толк, якийсь окремо взятій конкретній людині, яка має проблеми. Цього разу сподівання стосовно того, що хтось буде, що люди вибирають тих, хто ближче, трошечки знівельовано тим, що списки і кандидатури на округи затверджуються, власне, все рівно Києвом. Тобто списки готуються місцевими партійними організаціями, а затверджується це воно Києвом. Тобто ще далі відсувається відповідальність, і ще далі, як на мене, можуть бути обранці ті, які будуть обрані на цих виборах. Тому не ті, ви маєте на увазі, які захочуть люди, так? Ну, власне, якраз мова про те, що вже обговорюється давно, мусується в засобах масової інформації, те, що далеко не у всіх випадках та особа, яка набере більшу кількість голосів на дільниці, на окрузі, перепрошую, стане депутатом. На жаль, ні. Тобто тут йде рейтингове голосування за партії, яке буде корелювати ці всі моменти. Тому невдоволеність результатом виборів нас ще, я думаю, чекає, і вона буде дуже цікава, я думаю, як для психологів, бо це вперше у нас буде таке явище, ми вперше стикаємося з такою системою. Вона, до речі, є безпрецедентна, і такого закону немає. Тобто, якщо в нас був варіант вибору з декількох законів, які можна було затвердити і які могли діяти, то вони більш-менш мали якийсь досвід, брали як досвід інших країн, як правило, позитивний. То цей закон у нас такий, ну, тим більше, дуже пілотний. Враховуючи, що він в кінцевому обговоренні вже вібрав в себе всі можливі плюси чи мінуси з цих решти проєктів, законів, то ми маємо реально такий вінігретний трошечки закон, і такий же ж будемо мати вінігретний результат. Дякую. Уточнююче запитання, пані Тетяно, ви говорили, що з юридичної точки зору багато дивиться на вибори, а чи не варто зараз проводити, і от, враховуючи те, що у нас завжди емоційно вибори проходять і давлять більше на емоції, ніж на рацію, ну, вибори завжди так, а чи не варто якраз от проводити моніторинг цієї емоційно-політичної лихоманки, про яку говорив пан Андрій, для того, щоб більше люди розуміли, куди їх ведуть політики? Досвід завжди показує про те, що спочатку йдуть емоції, коли емоції зайшли в глухий кут і вже є те, що є, всі зразу згадують, що треба діяти виключно по закону і починають оскаржувати результати, ну, наприклад. Тому, ну, це так було, так є, і коли так не буде, я не знаю, я, напевно, не застану. Пане Миколо, будь ласка. Дякую. Знаєте, я уважно подивився і цей закон, і попередній, якось так довелося з ними співпрацювати і працювати, і як викладач
задачі як практик, свій час мав можливість і в адміністрації працювати. Ви знаєте, я не розділяю думки, що зараз принципово кардинально новий закон. Такий вже принципово, такий, що вже ніколи в нас такого не було. Та технологія повторюється одна і та ж сама. І по великому рахунку система, яка сьогодні існує, вона знайде способи самозберегтися і самоудосконалитися. І ми побачимо після виборів одні й ті ж самі обличчя, або дуже багато тих облич, які пройдуть по цьому, по округах. Тому що сьогодні їдеш по Тернополю, і, чесно кажучи, негативні емоції, коли ти бачиш величезний бігборд, на якому вітає тебе приємне обличчя із якимсь певним святом, і в цей час думаєш про те, що, можливо, якомусь хлопцю потрібно було протез купити, а тут стоять великі бігборди і вітають з Днем Незалежності, хоча по великому рахунку можна було б і обійтися і без цих бігбордів, або без якихось інших речей. Сьогодні піар, сьогодні брудні технології, сьогодні кидають скриньки, газети з компроматом на одного і іншого, і зараз вони ще далі з'являться. Зараз з'являться студенти, які будуть роздавати матеріали, які будуть підробляти, їм не буде значення, за який політичну силу, яку партію. Але, може, там хоч будуть позитивні емоції, а не тільки просто соціальна напруга, коли люди будуть підробляти на виборах? Є позитив тільки для тих, хто буде підробляти, але в кінцевому результаті буде розшарування в одних і всі ці технології направлені політологічні на те, щоб маніпулювати великою масою людей. Власне, треба людям пояснювати, за що йде боротьба, як треба відстоювати свої права і яким чином вони можуть захистити ту власність, той ресурс, яким вони можуть розпоряджатися. І ще один дуже важливий момент. В цій ситуації у нас дуже погано працюють правоохоронні органи. Ну що, не знали, що 31 числа буде мітинг під Верховною Радою? Чи не знали, які політичні сили? Чи не... Вже, по-моєму, як мінімум цілий рік говорять про провокації, про масові збори людей. І, напевно, спецслужбам було відомо, що в кишеню можна покласти гранату і потім цю гранату навіть там підірвати на собі або кинути в НАТО. Бо технологія дуже проста. Чому не спрацювали правоохоронні органи? Чому не спрацювала міліція? Чому не спрацювала Служба безпеки? Чому не спрацювала Верховна Рада, охорона Верховної Ради? І багато інших запитань. Сьогодні це є негайні проблеми, а зараз виборчі зібрання будуть доволі високі. І тут треба працювати уже правоохоронним органам на випередження, а не по наслідках шукати, хто... Щоб не мати нових поштовхів от до соціальної напруги, і взагалі таких випадків, де люди гинуть або вони поранені. Так, передаємо слово в нашу другу студію, будь ласка. Отже, ну, ми вже так аналізуємо і чинники, які проявляють себе внаслідок соціальної непруги, і переходимо до того, а що робити. Програма називається «Що робити?». От, ви як громадські діячі, громадські активісти, скажіть, будь ласка, а що зараз робити, ну, тим, хто може прийти до нас, говорити через засоби масової інформації, можливо, говорити десь на зборах, як орієнтувати людей для того, щоб послабити, раз, соціальну напругу, по-друге, дати їм можливість чітких критеріїв для того, щоб вони могли зробити свій вибір. І для того, щоб їх не вводили в якісь емоційні стани, і тоді вони емоційно серцем робили вибір. Мені здається, що кожні виборчі перегони, ЗМІ закликають там експертів, щоб вони дали пораду, як мають поводитися люди, але мені здається, що такого немає рецепту. Ми є незрілі як громадянське суспільство. Тобто я вважаю, що в багатьох сферах ми дуже велику еволюцію пройшли і показали, ну, там, скажімо, та сама революція, коли мільйони людей було залучено там, чи через Майдан, чи підтримку Майдану, цей тривалий час. Тепер волонтери, які з'явилися і які вже працюють там півтора року. І це не тільки ті люди, які їздять на схід, але це маса людей, які підтримують тут в тилу через гроші чи якісь там іншу таку внутрішню організаційну роботу. Так. Але насправді, коли ми подивимося на політичну сферу, то ми побачимо, що в нас не з'явилося тих самих умовних волонтерів, які би працювали власне в політичній сфері, які би не прагнули попасти в ту чи іншу раду, але які прагнули би так прозоро моніторити діяльність там органів виконавчої влади чи там місцевої влади. Тобто ми, і це, я думаю, що це наша така довга спадщина бездержавності, що ми ніколи не мали своєї влади, тобто ми не мали вже століттями своєї влади, і ми звикли, що влада – це є щось негативне. Тобто наші бабці, дідусі там йшли в колгосп красти щось і не відчували за цим гріха. Тобто вони всі відчували, що це є їхнє, тобто що влада їх дурить. І мені здається, що воно апріорі десь так
залишилося всіх нас. Тобто влада – це є погане. Тобто, кого не запитаюся, я пам'ятаю, колись був круглий стіл, і тоді ще Сергій Квіт, він був не міністром освіти, а був просто ректором Києво-Могилянської академії, коли в нього запиталися, який відсоток випускників Могилянки йде в політику, він сказав, надзвичайно низький. Тобто вони вважають, що це брудна річ, вони вважають, що це така річ, яка ще лишилася совкова, спадкова ще з 20-го століття, і вона не змінюється. І в дійсності ми можемо говорити, що вона змінюється дуже багато різних сфер, але насправді оця політична сфера, вона дуже повільно змінюється. І, на жаль, якщо ми подивимося навіть на тих людей, які з'явилися завдяки Майдану, які з'явилися як волонтери, все інше, ми побачимо, що не було створено також якихось інституцій, які покликані контролювати владу, хоча, в принципі, на це у нас є і прокуратура, і суд, і все інше, але з громадського боку не створено таких інституцій. Зато дуже багато цих активістів тепер піде, знову ж таки, чи по списках нових партій, чи по старих партій, всі знову захочуть стати депутатами. Ми вже це проходили, коли спортсмени, співаки, всі йшли в Верховну Раду, водії, олігархів, масажисти. Тепер ми бачимо активістів. І, в принципі, це є логічно, що активісти, якийсь відсоток з них мусив би йти. Але ми не бачимо оцього, якби, зрілості суспільства тим, щоб знаходити контролюючі структури, формувати громадські структури, які могли би слідкувати за цією владою і були би такими собі моральними авторитетами. І насправді ми не маємо тих моральних авторитетів, які не хочуть йти в політику, але які можуть говорити про політику. Дякую. Ну, але владу не люблять ніде. Так, як не люблять, наприклад, поляки свою владу і будь-яку, згідно всіх соціологічних опитувань, це ще і українцям далеко. Тобто, ну, в жодній країні немає завжди симпатії до влади. І тут що робити? Також потрібно поділити цей пиріг на різні прошарки, тому що соціальна напруженість – це соціальна ознака соціальної кризи. Це ще не страшно. Це як температура, скажімо, надмірна в тілі людини, і вона допомагає мобілізувати організм і боротися з викликами. Тобто збивати температуру до 38 градусів не рекомендовано, вам будь-який медик скаже. І тому соціальна напруженість в умовах виборів, і тим більше військової інтервенції іншої країни – це норма. Це би було дивно, якщо б цього не було. Інший рівень – це громадський протест. Громадський протест у формі масової громадської непокори, мітингів, демонстрацій, загальнонаціональних страйків. Це також нормально. Це проти чого виступав Янукович і не дозволяв. Так? Тобто, якщо ми зараз будемо реагувати неадекватно на громадський протест, які ми європейські, скажімо, цінності відстоїмо. Наступний рівень – це бунт. Масові, стихійні, агресивні і відносно короткочасні. От, власне, бунти, вони можна контролювати і можна відслідковувати індикатори і передумови, чи назріли, чи ні. І останнє – це соціальна революція, безумовно, яка змінює загалом формацію. Є основні ознаки, які можна контролювати владі і відслідковувати деякі, наприклад, перша ознака – поширення невдоволення в дуже широких верствах населення. Є, але це ще не критично. Втрата довіри до влади і до керівництва. Є. От нехай і змінюють цю позицію. Не буде цієї позиції, втрата довіри до влади і керівництва, не буде передумов до бунтів. Розумієте, це вони мають уже... Сьогодні вже є навіть певні заклики від інших політичних, від політичних лідерів, чому ми, власне, говоримо про чинник виборів, для того, щоб справді протестувати, не підкорятися, власне, чинній владі або якимось діям влади. Тобто в даному випадку вже є посили до того, беручи до уваги 31 серпня, є посили до того, що можуть бути не просто протести. От бунт – це не покора, так? Так. Ось. Тому вони можуть бути, і соціальна напруга може переростати не просто в стан напруженості, а в вибух.
І наступна ознака – песимістичні оцінки майбутнього. Якщо у населення будуть песимістичні оцінки майбутнього, знову ж таки, це основна передумова. Так працюйте з населенням, показуйте перспективу, показуйте здобутки, короткострокові перспективи. Невпевненість в завтрашньому дні – це також. От, коли немає навіть короткочасних планів на місцевому хоча б рівні. От хтось знає, як в 16-му році буде ділитись бюджет Тернополя. От знає основні статті розходів. А це, от, власне, невпевненість в завтрашньому дні, яке покращення нас чекає. Тобто це, з одного боку, і не цікаво, з іншого боку, навіть оцих короткострокових планів немає. І це людина підвішена в повітрі або на плаву і не відчуває під ногами землі. І, звичайно, що вона буде турбуватись про свій завтрашній день. Ажіотаж, попит. Слава Богу, в нас немає скупки товарів оцього ажіотажного. Це також до нас передумовів. Передумов добре, і щоб не було, нехай влада контролює. Міграція, активізація, надмірна активізація громадських рухів, політичних партій. Це є. Також потрібно контролювати. Їх є під 300, але кожен має свій мотив, кожен щось хоче, кожен переслідує свої інтереси. Вони ж не просто так виникають, так? Але жодна діяльність, навіть зареєструвати оцю організацію, вже є якийсь мотив. А відповідно, він або стабілізує, або дестабілізує. Я впевнений, що вони зорієнтовані на дестабілізацію і не на чесну, не на прозору конкуренцію. І, пане власне, Андрію, це дестабілізує. Дамо пані Тетяні висловити свою думку, вона не погоджується з окремим пунктом вашим. Я не погоджуюся. Я наведу цифри. Якщо мовою цифр, дуже, дуже цікаві цифри. 274. Я не готова якось апелювати. Якщо 274 партії існує, то чому тільки... Ну, тільки теж страшна цифра, тільки 98 з них є суб'єктами виборчого процесу, які подають, скажімо, кандидатів у списки і висувають своїх, скажімо, кандидатів. І навіть з тих 98-ми. Чому ви боїтеся сказати про технічні партії? Правильно, я до чого і веду, що навіть наявність технічних партій, вона не веде до стабілізації і до пониження соціального градусу. Технічні партії, вони реєструються, для них, для реєстрації їх не треба, як ви кажете, зусиль, щоб хтось щось зробив. Вони реєструються гронами, вони трошки кошиками реєструються. Але для чого? Але хтось це робить мотивовано. Вони реєструються. Хтось цілком для того, щоб підсилити свої технічні можливості під час виборчого процесу. Це брудно, я розумію, що так, але ми не можемо висіяти цей бруд, просто відсікши, так як зроблено в законі, відсікши можливість маленьким партіям фактично продовжувати свою політичну діяльність в зв'язку з тим, що вони не перейдуть у цей 5-відсотковий бар'єр. Тому що серед цих маленьких партій є і нетехнічні, а вони вже, фактично, їхні шанси є поховані. Або ж вони мають іти, вклинюватися в структуру якихось вже існуючих партій і фактично розчинятися в них, тому що імперативний мандат дає право що партії, це керівному, ну, скажімо, керівному органу партії, відкликати цього депутата. Без жодних якихось важливих і вагомих пояснень. Дякую, пане Тетяно. Соціальна напруга – це результат діяльності влади. Хочемо ми того чи не хочемо. Чим краще влада працює, тим менше соціальна напруга. Та й все. Я не хочу виправдовувати, але система, яка сьогодні є, чи звинувачувати, але система, яка сьогодні є, приводить до соціальної напруги. І тут суспільство, вчені, і всі політики, і всі інші повинні розуміти, в якому напрямку ми йдемо. Чи ми йдемо до збільшення соціальної напруги, чи до зменшення соціальної напруги. Другий момент, що робити? Напевно, вибори розпочалися, їх не треба зупиняти. Але, напевно, паралельно влада повинна подумати про механізм відповідальності тих людей, кого виберуть. Тобто, дуже багато говорять про їхні права, але про відповідальність зовсім не говориться. І оцього механізму зовсім не існує. Ні на найвищому рівні, ні на найнижчому рівні. Треба говорити про відповідальність. Ще один дуже важливий момент. Система завжди буде намагатися себе відновити. І я не випадково, не є ілюзії, що на цих виборах, дуже часто будуть перемагати ті, хто вже не раз перемагали. У них є технологія, в них є ресурс, в них є гроші. Але зараз суспільство повинно поставити перед політичними силами і в першу чергу перед політичними партіями одну головну вимогу.
ви перемагаєте в виборах, але ви не займаєте ті посади, які, по яких ви пройшли. Я до чого веду? У нас щось так стало, що управлінською діяльністю може займатися будь-хто. Людина, яка не має ніякого досвіду державної служби, може займати найвищі державні посади. Людина, яка не може, тобто управлінською діяльністю може займатися будь-хто. Політична діяльність – це специфічна діяльність, і управлінська діяльність специфічна, і неї треба вчитися. Я спілкуюся з головами сільських рад. Багато хто із них не уявляють собі, до кого вони не йдуть, як йдуть. Вони не мають відповідної правової культури, вони не мають досвіду роботи. Мати авторитет серед людей, і за тебе люди проголосували, це лише половину справи. Але потім треба доводити своїми справами і результатами. Іноді теж з хорошими намірами можна буде знайти. Партії мусять зробити так, щоб створити оцей механізм паровозиком, щоб там сиділи управлінці, щоб там сиділи фахівці і давати їм можливість фахівцям займати посади. Але якщо посада дає можливість розподіляти ресурс, то зрозуміло, що для політика важливіше самому розподіляти цей ресурс і не пускати туди управлінців. Як тільки посади перестануть бути привабливими фінансово бізнес-проектом, тоді почнуться там менеджери ефективні управляти. А оце завдання суспільства і дуже складне. Дякую. Пане Василю, звертаємося до іншої студії. Тут якраз тема близька до вас, розподіл ресурсів. І ви ж, окрім того, ще є співкоординатор громадської ініціативи «Громадяни проти корупції». І отут цікаво почути вашу думку. Ну, тут є певний досвід, але я хотів би повернутися все-таки до нашої головної теми спочатку. Ми говоримо, що оскільки є певний дефіцит ресурсу, так, його треба якимось чином привабити. І враховуючи те, про що я вже говорив, просто повторюся, можливо, акцентую на тому, що люди не пропонують ці так звані політичні сили якогось інтелектуального продукту, що вони будуть робити, якісь програми конкретні, визначені і так далі, якісь ідеологічні речі. Починається завоювання за рахунок емоцій. І це все йде нагнітання з врахуванням до того, щоб люди визначилися. Отой красиво говорить, мені подобається, як він говорить. Все це тільки на емоційному рівні. Тобто елементарно емоція, але це однозначно, воно так і продовжує. Але чим це загрожує? І до чого це приводить, на мій погляд, як дилетанта, скажімо так, в тих питаннях? Приводить це до того, що не встигнувши, це емоційно. Якщо ви емоційно обираєте, ви ж не думаєте на те, що це звичайна людина, і вона теж схильна до чогось, якихось пороків, часом вип'є, часом краде, з жінкою іншою може погуляти і так далі. Ви собі створюєте якийсь ідеал. А коли приходить, думаєте, що він задовільнить всі ваші потреби, вимоги. А коли вибори відбулися, виявляється, наступає зразу емоційне розчарування. Я не знаю, там психологи знають, як ці всі стани відбуваються. І після того люди, ну це реальна ситуація, люди ще не приступили до виконання обов'язків, а основна маса тих, хто так осанно їм співали, вони вже готові їх скидати, топтати, обзивати і так далі, не даючи нічого. Воно буде таким чином і продовжуватись доти, поки емоції – це буде головний інструмент здобуття електорату. А тепер я хотів би трошки змінити акценти. Ми весь час акцентуємо винні партії, винні влада там і так далі, і так далі. Але, шановні колеги, я хотів би повернути вас до Конституції нашої, і взагалі це принцип загальний світовий. Хто є сувереном влади в країні? Сувереном влади в країні є народ. Тобто я маю владу, і як делегована демократія, я делегую якомусь конкретному представнику, щоб він від мого імені вчиняв ті чи інші дії, керував мною, там, чи громадою, чи, може, вище і так далі. І тому, можливо, варто вже акцентувати на тому, що люди, так, якщо ви обрали таку владу, то ви не шукайте винних в тих особах чи інших, а ви шукаєте причину в собі, чому ви обрали ту чи іншу людину, чим ви керувалися. Якщо він вам подобався, то хай вам подобається. А якщо він пропонував щось конкретне і ви з цим погодилися, підтримуйте його. І тут дуже надзвичайно важливо, тут Святослав говорив, що в нас слабке громадянське суспільство, ну я би більш так критично сказав, в нас реально немає громадянського суспільства, тому що важко десь, ну я люблю поговорити ту фразу, відому, перефразовуючи відому фразу таку, що серед білого дня один чоловік з лампою
в центрі міста, шукав людину, такі, ну, така, такі спроби десь пошуку громадянина в країні. Громадянина в такому цивілізованому розумінні слова, ну, французькому, чи як, не гражданин пройдемте, а от громадянин – це як щось достойне. І, на жаль, от ми, поки ми не будемо громадянське суспільство, окремі громадяни, громадські організації, поки ми не будемо контролювати владу, вона буде залишатися такою, якою вона була завжди. Тому що всі ми люди, в тому числі і ті ж самі політики, і ніщо чоловічеське нам не чужда. Але, на жаль, мушу стверджувати, що будь-який інтерес з боку громади, суспільства, він надзвичайно низький. Я можу сказати, що от ми десь ініціюємо таке питання про контроль за владою через прозорість її дій. Ми спонукали, там обласна рада прийняла рішення про публічне звітування про використання бюджетних коштів розпорядників кредитів. Мушу вам сказати, що, ну, то, що не відбувається, бо депутати наші обласної ради дуже так відносяться до своїх депутатських обов'язків, на засідання комісії не приходять. Але реально на засідання цієї комісії приходив я і ще один мій товариш з нашої ініціативи. І журналістів, до речі, теж мушу зробити закид. Один Роман Якіль з «Дзеркала тижня». Чогось величезної групи громадських діячів, громадських організацій, громадських активістів і журналістів це питання не виконано. Це питання не викликало інтересу. Поки так буде залишатися, поки ми не будемо контролювати владу і ставити їх хоча б в якісь рамки, все буде так циклічно продовжуватись довго-довго. Ну, дійсно, може, і життя не вистачить. Пане Василю, дякую. Маємо телефонний дзвінок. Говоріть, будь ласка. Доброго вечора. Добрий вечір. Дякую за дуже цікаву тему, яку ви підняли в ефірі. От ви піднімаєте тему, що вибори є чинником, який створює соціальну напругу. Створює соціальну напругу в суспільстві. Так, будь ласка, ваше запитання. Для того, щоб вибори перестали створювати соціальну напругу в суспільстві, а навпаки стали засобом і можливістю для того, щоб щось змінити в суспільстві на краще, потрібно проводити роз'яснювальну роботу серед людей. Зокрема, пояснювати рівень відповідальності за те, що коли ти робиш цей вибір, ти не просто на один день пішов і проголосував за якусь конкретну людину чи партію. Ти обираєш спосіб, можливість і якість життя, як мінімум на 5 наступних років, а може і кардинально впливаєш на хід історії всієї своєї держави, і ми вже мали змогу це відчути. Зокрема, допомогти у цьому процесі можуть фахівці, соціологи, психологи. Зокрема, у студії мій колега Андрій Несторович, який навіть зараз може назвати кілька прикладів, як здійснюється технологія впливу на психіку людини партіями. І коли розкривати оці механізми, як ці партії роблять, то дуже людям буде просто розібратися, хто дійсно може бути корисним суспільству, а хто просто використовує технології впливу на вибір людей і просто їх вводить в оману і ставить за мету абсолютно такі корисні цілі і абсолютно не прагне працювати на суспільство і бути корисним для держави. Дякую. Дякую вам. Так, маємо ще 3 хвилини. І, ну, тут можемо зараз висловити тільки короткі поради за тих 3 хвилини для наших глядачів. Частину вже сказала сама глядачка, що цікаво. От, тобто, що робити, щоб не стати жертвою оцієї емоційної політичної лихоманки. І для того, щоб самому не давати через свою напругу, не давати плюси до загальної соціальної, суспільної напруги. Ну, якщо 2 фразами. Перше, це займатися своєю улюбленою справою, це мотивує. І, скажімо, якщо вам подобається робота, можете піти з головою в роботу, чи в сімейні якісь питання, чи в хобі і так далі. Головне не в деструкцію. Раз. І друге, мені дуже подобається один вислів, афоризм. Якщо ви засмучений, значить ви живете минулим.
Якщо ви чимось турбований, значить ви живете майбутнім. Якщо ви безтурботний і легкий, значить ви живете сьогоднішнім. І, власне, потрібно орієнтуватись на короткострокові перспективи. Тоді пропадає цей страх, тоді людина мобілізується і на короткостроковій перспективі вона опановує себе і знаходить вірний вектор розвитку. Дякую, будь ласка. Я такий момент хотіла б зазначити. В наших людей, я по Західній Україні, зокрема, спостерігаю, є така, така прив'язаність, вони прив'язуються до якоїсь одної політичної сили, або до якоїсь, якщо вона має якогось очільника, і паровозом за нею йдуть, скільки б не проходило різних політичних процесів, як би ця сила себе не дискредитувала, або тому подібне. От я, власне, хотіла б закликати за можливості такої, закликати виборців перед кожними виборами тверезо переглядати свої політичні уподобання і на предмет того, можливо, є щось більш достойне їхньої уваги, їхнього голосу. Дякую. Будь ласка. Моя порада може була несподівана. Менше дивитися телевізор. Бажано виключати його хоча б раз на день або робити перерви 2-3 рази на тиждень і менше дивитися новин, тому що ми скочимо від інтернету до телевізора і тільки читаємо, не маємо часу переосмислити. Людина має не тільки час накопичувати інформацію, вона повинна мати час на осмислення. Ми повинні думати, ми зберігати повинні спокій і ми повинні зробити все, щоб в Україні зберігся спокій. І я не дуже згоден зі своїми колегами, що в нас не зрі громадянське суспільство. Я рахую, що Україна здивувала Революцію Гідності. Сьогодні треба друге питання стоїть – зруйнувати ту систему, яка була насаджена 300 років, а то й більше в Україні. Вона не руйнується за кілька місяців. І тим більше, що вона самоудосконалюється, і плюс їй допомагають. І багатьом стало зручно в цій системі жити. Так от мусимо зруйнувати цю систему і думати, яким чином будемо її зруйнувати. І менше, і все, що дається по телевізору, треба і аналізувати, і не всьому вірити, тому що треба нам вірити зберігати. Нам вірити можна. Будь ласка, коротко. Так, я погоджуюся з Миколою Валентиновичем. Я би підтримав, щоб люди пам'ятали, що вибори – це не є найважливіше в їхньому житті. Це дуже важливо. Ми, галичани, всі хворіємо месіанством, ми знаємо, що треба рятувати Україну, але все ж таки пам'ятати, що вибори – це не є єдиний спосіб, як рятувати Україну. Пане Василю? Ну, я в контексті виборів лише можу говорити про те, що б я порадив. Я би порадив людям, оскільки ми обираємо емоціям, вимкнути серце, включити розум, коли ви обираєте, особливо в кабінці. Це перше. Друге, в мене порада журналістам. Я дуже вдячний, що ви на цю тему не запросили політиків, бо тут спроба донести таку незалежну думку до глядачів, щоб журналісти менше запрошували політиків на ефіри різні, а запрошували фахівців різних напрямків, які би могли пояснювати, щось роз'яснювати, щоб люди могли після того переосмислювати і думати, чому так стається і що я можу зробити, щоб так не сталося. Дякую. Гаразд, дякую. Обіцяю запрошувати і надалі експертів, фахівців різних галузей для того, щоб пояснювати суспільні процеси для вас, шановні глядачі. Бувайте здорові!